подивилися на ці бурди за 2-3 назад, подумали, що воно все не нужне буде, але так як і ми з плавками вже не підживляємо і зрихлювати треба грунт, це якраз сама краща ситуація з цією ротаційною бурдою. Конструктивно вона проста, доступна. Та й вибачайте конкуренти, яких я роздивлявся, може я їм воду варив, ну це саме краще, як на мою. Ладно, вона удобна між деревами, посадками, де б ми не їздили. Зрихлює що ріпак, що зима ячмінь. Ну, якість дуже задовольняє, простота, суцільний диск без всяких болтиків, ну це, мені кажеться, це краще, ніж друга якась конструкція, бо ми вибирали довго, яку вибрати це, ну зупинились на технополівській ротаційній бороді. В планах ще, звісно, ще треба придбати, бо одну я не встигаю.